здобути нову професію чи спеціальність, або підвищити свій професійний рівень. І все це коштом держави. В Україні набирає популярності програма отримання ваучерів на навчання для різних професій. Лише за 2 місяці цього року нею скористалися майже 3 тисячі людей, відзвітували в Мінекономіки. Чим викликаний такий ажіотаж? Хто і як може отримати такий ваучер? Усе з'ясувала Жанна Дучак. Анна від війни тікає вже вдруге. Спершу з Луганщини в Харків, а 2 роки тому – Івано-Франківськ. За освітою жінка – вчитель фізики. У Харкові працювала за професією. Після переїзду на Прикарпаття продовжувала викладати дистанційно. Попрацювала 2 роки. Так як я тут знімаю квартиру, зарплата вчителя не дозволяє цього зробити, бо я сама з дитиною. Вирішила себе спробувати в іншій сфері і влаштувалась в благодійний фонд. Мені дуже сподобалось працювати, бо там допомога людям, спілкування з людьми. Відтак Анна вирішила перекваліфікуватись на соціального працівника. Від колег з фонду довідалася, що зробити це можна безкоштовно через центр зайнятості. Тож подала заявку на ваучер для навчання. Я підійшла для цієї програми, отримала ваучер і поступила в університет, національний університет Львівський політехнічний. Ми пройшли курси, пройшли вже навчання, що дуже класно, що це можна онлайн проходити навчання. І вже день на день чекаю свій новий диплом з новою освітою. Державна програма отримання ваучерів на навчання для різних професій в Україні діє ще з 2013 року, пояснюють у центрі зайнятості. Але раніше на Прикарпатті протягом року нею користувалося усього кілька людей. Ситуація докорінно змінилася з початком Великої війни. Коли, звісно, зовсім помінялся ринок праці, потреба на ринку праці. І люди, переважно, які переїхали, вимушені були переміститися. І вони розуміють, що треба здобути нову професію, щоб зайняти свою нішу на ринку праці. Лише Івано-Франківській філії обласного центру від початку цього року прийняли майже 100 заявок від охочих опанувати нову професію. Загалом вже по області їх близько 300. Різке зростання попиту фахівці пояснюють насамперед розширенням коло осіб, які можуть скористатися програмою. Раніше на ваучер претендували лише ті, кому більше 45 років, а нині список великий. Це особи, звільнені з лав Збройних сил України, учасники бойових дій, це є внутрішньопереміщені особи, це є особи, які з інвалідністю, для яких немає підходящої роботи на ринку праці. Перевчитися пропонують на 123 професії. На Прикарпатті найбільшим попитом користуються такі. Це кухарі, кондитери, продавці продовольчих, непродовольчих товарів і підвищення кваліфікації соціальної роботи. Психологія, комп'ютерні науки, нова спеціальність кібербезпека так само досить популярна, особливо серед чоловіків. Торік завдяки ваучеру нову професію на Прикарпатті здобули понад 800 людей. З них майже 200 – внутрішні переселенці. Це дуже класні програми, тому що не кожна людина може піти просто в університет і навчатися, бо взагалі це бюджет, а це безкоштовно, тобто це оплачує держава наше навчання. Перенавчання нині доступне і зареєстрованим безробітним, але не за ваучером, а за направленням самої служби зайнятості в їхніх центрах профтехосвіти. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.